Отримати красиву та підтягнуту шкіру обличчя без відвідування косметолога та пластичних хірургів легко. Зараз розповімо вам секрет. Декілька занять у тиждень по годині часу фейс-фітнесом, трішки зусиль і воля. Ваше обличчя виглядатиме як з обкладинки глянцевого журналу. Сам фейс-фітнес, типу фейс-білінг, це фейс, обличчя, білінг, типу ми будуємо своє обличчя, як таке. В нас є дуже багато м'язів на обличчі, які теж потребують норматонусу, тонусу. Тобто ми ходимо в спортзал, качаємося або ходимо на фітнес, закачуємо наші м'язи, щоб наше тіло мало красивий вигляд. Те ж саме робимо із м'язами на нашому обличчі. Фейс-фітнес називають по-різному. Фейсбілдінг, фейсформінг і навіть йога для обличчя. Завдяки комплексам вправ можна підтягнути шкіру обличчя, позбутись від зморшок, інших проявів старіння шкіри або запобігти їхній появі. В фейс-фітнесі працюють всі м'язи нашого обличчя. Ми пропрацьовуємо всі м'язи нашого обличчя і ми стараємося працювати одним м'язом локально. Так, якщо ви хочете виразні скули, є окремо прийом на виразні скули. Якщо ви хочете об'ємніші губки, є прийом на об'ємні губки. Тобто ми зберігаємо об'єм ваших губ. Я не скажу, що фейс-фітнес зробить ваші губи надзвичайно великими, такими як ботокс, наприклад, міг би зробити. Фейс-фітнес – річ доволі нова та ще не так відома в Україні. Хоча в світі вже протягом декількох років поспіль такий вид фітнесу користується популярністю. Для того, щоб тримати корсет нашого обличчя в гарному тонусі, щоб нічого не плило, щічки не обвисали, так, тому що з віком і з гравітацією ми піддаємося цьому птозу. З обличчя. Для цього потрібно тримати наші м'язи обличчя в тонусі. Цим займається фейс-фітнес. Саме вправи з фейсбілдингу допомагають наше обличчя коректувати. Наприклад, якщо в нас є якісь асиметрії або якийсь спазм на обличчі, наприклад, носу губка або міжбрівка, це також забирає фейс-фітнес. Зазначимо, перші результати та ефект від занять ви побачите вже за місяць.